Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, що для нас підготувала погода. За даними Черкаського гідрометцентру, сьогодні погодні умови на Черкащині формує теплий сектор циклону з північного заходу. Очікується хмарний день з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах – ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме 0 плюс 1 градус, вдень плюс 1 плюс 3 градуси. Вітер південно-західний – 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 746 міліметрів ртутного стовпчика. Це страшне слово «рак». Завжди люди, почувши цей діагноз, сприймають його як вирок. Може тому, що статистика показує, що рак – основна причина багатьох смертей. І завтра, 4 лютого, у Всесвітній день боротьби з раковими захворюваннями, ми повинні пам'ятати, що береженого Бог береже. І зайвий раз приділити увагу своєму здоров'ю. Адже це найцінніше, що у нас є. Оберігайте себе та залишайтеся здоровими.